Доброго ранку. На годиннику 7:30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до подій, які стались на цей час. Бути чи не бути приватизації державного підприємства «Зоря-Марш-проект»? На це дав відповідь президент України Петро Порошенко. Дуже своєчасне і слушне питання, яке я забув згадати під час нашого спілкування. Ми дійсно ставимо на порядок денний приватизацію підприємств. Для чого? Для того, що держава є поганий власник і поганий менеджер. І тому управління державними підприємствами завжди було джерелом корупції. І тут нам треба було рішуче, прозоро, за участі іноземних радників, організувати приватизацію державних підприємств. Але це не стосується підприємств оборонного комплексу. Ну як це можна? Було би безвідповідально, коли йде війна, приватизувати підприємство, яке забезпечує оборону держави. Ви підтримуєте цю позицію? Так чи ні? Очевидно. І якщо ми на сьогоднішній день, Заря є частиною концерну «Оборонпром», законодавством України приватизація об'єктів «Оборонпрому» заборонена. Крапка. І до інших подій. Працівники відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, спільно з Державною міграційною службою у Миколаївській області в рамках проведення цільових профілактичних заходів з умовною назвою «Мігрант» затримали громадянина Грузії. Правоохоронці встановили, 13-річний іноземець, раніше засуджений за квартирні крадіжки, після звільнення може знову чинити протиправні дії. Як тільки чоловік вийшов на волю, його заарештували. Правоохоронці звернулись до управління Державної міграції служби Миколаївській області щодо депортації мігранта за межі України та заборонити йому подальший в'їзд. Вознесенський міськрайонний суд розглянув звернення і ухвалив рішення про депортацію іноземця. Заборона в'їзду триватиме 3 роки. Зараз громадянин Грузії знаходиться у Вознесенському пункті тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 8:00. Не перемикайтесь.